Оголошення вироку тривало близько години. Відповідно до чинного законодавства, суддя визнала підозрюваних винними, присудивши позбавлення волі строком на 6,5 років. Потерпілий Денис Барашковський був присутнім на засіданні та прокоментував рішення суду. Цей строк мене удовлетворює. Саме головне для мене в цьому випадку. Цей термін мене задовольняє. Найголовніше для мене – це питання самого нападу на мене. Це не особисте бажання страти або максимальні терміни цим двом людям. Важливо було показати у місті Миколаєві, що цей напад на громадських діячів, журналістів, людей, що борються з якимись проблемами, які у місті Миколаєві зустрічаються із якимись особистими інтересами, що вони хай не до кінця захищені, оскільки нападу не змогли запобігти силові структури, але хоча б нападники були покарані. Позов щодо відшкодування потерпілому Денису Барашковському моральних та матеріальних збитків задовольнили частково через відсутність доказів. Засуджені мають право подати апеляцію. Спілкуватись із журналістами вони відмовились. Нагадаємо, 12 квітня 2017 року невідомі напали на Дениса Барашковського неподалік від дому. Нападники застосували газовий балончик та пістолет. В результаті чоловік отримав кілька вогнепальних поранень. Правоохоронці кваліфікували злочин як хуліганство. Сам потерпілий пов'язує цей напад із своєю громадською діяльністю – боротьбою проти нелегальних автовокзалів. Вікторія Чернявська, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.